На минулому тижні було прийнято рішення виконавчого комітету про проведення толоки на вулиці Соборній. Позавчора, 28 числа, розпочались роботи по проведенню толоки. Розпочали їх підприємство «Комунальник», «Теплокомуненерго» і «Z-Company» компанія. На сьогоднішній день ми продовжуємо робити ці роботи. Міською радою, керівництвом міської ради прийнято рішення продовжити, щоб зробити цю ділянку дороги зовсім проїзною повністю. Зараз ми бачимо, від райлікарні продовжуються роботи до вулиці Шершова і до вулиці Сенатора. Потім плануємо сьогодні закінчити на самому перехресті Перемоги і вулиці Соборної роботи. Власники асфальтного заводу, який знаходиться в місті Сміли, сьогодні подарували також для проведення цих робіт, для міста подарували 20 тонн асфальтобетонної суміші. Інша асфальтобетонна суміш куплена за кошти міського бюджету. Тому хотілося б подякувати власникам асфальтного заводу. Асфальтний завод знаходиться на території міста, ми з ними співпрацюємо. Тому, я думаю, на таких партнерських відносинах бізнесу і влади можна достигнути нормального результату. Тому, я думаю, завтра ця вулиця стане проїзною і вже багато вантажний великогабаритний транспорт не буде рухатися містом, а буде їхати в об'їзд міста.